2005 год едет у нас один круг, это 4 километра. 2003-2004 едет два круга, это 8 километров. И самые старшие девочки едут у нас 2001-2002, едут 12 километров, это 3 кружочка. Ребята самые старшие будут ехать 12 кругов. У цих дівчат попереду три змагальних кола. У повному екіпіруванні вони отримують настанови від тренерів і за сигналом вирушають в дорогу. Після перших 4 кілометрів на чолі велоколони їде хмельничанка Еліна Гусельникова. Вона і фінішує першою серед старших дівчат. Каже, аби виграти, головне – не дозволяти собі розслаблятися. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що він для сильних людей, для витривалих людей, для тих, які не бояться болі. Коли в тебе болить все тіло, а ти далі їдеш. Да, це дуже тяжкий вид спорту, але він мені дуже подобається. У своїй перемозі Еліна була впевнена. А от 14-річна хмельничанка Наталя Свистунова за кілька хвилин до фінішу почала сумніватися в своїх силах. Та вчасно зібралася і першою здолала дистанцію. В останній момент я думала, я не зможу бути першою. Я вже настроїлась на третє місце, на друге. Но я зібрала всі сили в кулак і фінішувала. У дівчат велоперегони вже позаду, на черзі хлопці, у них свої секрети перемоги. Старт не рішає нічого, треба їхати, саме головне, впереді групи. І, як казав тренер, щоб хорошо заїхати, треба на останньому повороті виїхати наперед, і там вже все вирішиться. Велоперегони в Хмельницькому триватимуть 3 дні. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.